«Козацька звитяга» – це програма історичних розслідувань про загадки, таємниці та невідомі сторінки історії Південної України. Найнесподіваніші гіпотези, маловідомі факти, забуті легенди та перекази у викладі істориків, краєзнавців та дослідників. Старовинні козацькі методи виживання та самозахисту в демонстрації майстрів бойових мистецтв. Історична аналітика та спроба дізнатися нове про минувщину цієї землі від авторів унікального проєкту. Все це та багато іншого у програмі «Козацька звитяга». Біля підніжжя цієї гори колись був камінь, на якому закарбувався слід Божої Матері, тому його вважали священним. Це Токмак-могила, яку за однією з легенд насипали воїни-русичі, які йшли на битву з монголами. Пізніше саме тут запорозькі козаки перетягали волоком по суші свої кораблі-чайки, коли поверталися з морських походів. Друга назва цієї відомої природної пам'ятки – Синя гора. Це пов'язано з тим, що навіть у найтепліший день верхівка гори оповита легким блакитним серпанком. Варто піднятися на неї, і перед вами відкриються чудові краєвиди Таврійських степів на північ, схід та південь. Через Токмак-могилу проходить також вододіл між Чорним і Азовським морями. Після Більмак-могили Токмак-могила вважається другою за висотою точкою в Запорізькій області і є геологічною пам'яткою природи місцевого значення. А ще гора потрапила на герб Чернігівського району Запорізької області. Отож, чим іще знаменита природна пам'ятка та які історичні факти і легенди, пов'язані з нею, про це у козацькій звитязі? Могила Токмак знаходиться на південно-східній околиці села Новополтавка. Вона є природоохоронною територією, має площу 3 гектари, а у висоту сягає 55 метрів. Цей останець Приазовського кристалічного щита підноситься на 307 метрів над рівнем моря, складений головним чином порфіробластичними гранітами Приазовського комплексу нижнього протерозою. Саме від Токмак-могили беруть початок річки Запорізької області. Токмак, він знаходився на відомій військовій торговій дорозі Муравському шляху, по якому йшли і торгові валки, і військові загони як ординців, так і козаків, які вели непримиренну боротьбу. Ще чому ми, хто був на цій могилі, то говорять, мені не доводилось, але говорять, що в ясну і добру погоду можна побачити з неї Азовське море. Біля цього села, де розташована Токмак-могила, знаходиться одне з найбільших в Європі родовищ апатитів, з яких виробляють фосфорні добрива, і крім того, уранові родовища. Вони не розробляються по різним причинам, вони вивчалися, багато років вивчалися нашими геологами. З цим місцем пов'язано багато легенд і переказів. Старожили ще пам'ятають камінь, виступ граніту, на якому закарбувався відбиток людської ступні. Казали, що то сама Божа Матір пройшла тут босоніж і залишила сліди. Здавна люди вважали Синю гору святим місцем і ходили вклонятися цим знакам. Але після того, як під Синьою горою почався видобуток граніту, камінь був зруйнований вибухами. Зараз гора майже вся вкрита степовими травами. Серед цих трав зустрічаються і рідкісні – тюльпан гранітний та сон чорніючий. Там росте багато краснокнижних рослин. І так, як на всякій ділянці, де немає людей, то там зараз же і виростають різні рослини, багато комах, і тварини з'являються. Найкраще місце – це там, де люди менше всього бувають, для тварин, для рослинного світу. 1879 року до нас дійшла легенда про Токмак-могилу. Мовляв, Більмак і Токмак – високі могили, з яких видно усі околиці. Після запорожців біля Токмак-могили стояли ордою калмики і ногайці.
Тут вони пасли овець, скот. Було проїздом чумаки, як підвернуть до їхнього коша, то вони їх приймають за гостей, годують, а як минуть і стануть у степу, то їх почитають за неприятелів і грабують. Колись на великих могилах стояли мамаї, баби, лицем на схід. Їх ставили татари, бо вони й обличчям схожі, і на них шапки їхні. Запорозькі козаки саме під Синьою горою перетягали волоком свої бойові човни «Чайки», повертаючись з морських походів запасним шляхом через Азовське море і Приазовські степи. Відомо, що по цій дорогі декілька разів по річці Молочній біля Токмак-могили проходив Іван Дмитрович Сірко, один з найбільш відомих запорізьких атаманів. Якщо говорити про волок, яким користувались запорожці, ну, часто повертаючись з набігів на татарські, на Туреччину, на Кримське ханство, то вийшовши з Азовського або з Чорного моря, вони йшли або по річці Берді, або по річці Молочній Токмак, піднімались до верхів, якраз до Синьої гори. Там, де було вузька, вже не можна було вплав, вони вручну на руках перетягували ці свої чайки і потім спускались в річку Кінську і виходили до Дніпра і могли, якщо потрібно, там зайти з тилу до тих ворожих ескадр, які їх переслідували. Гуртом і батька легко бити. Як швидко зупинити озброєного нападника в побратимській масці парі? Нас навчить мистецтво «Спас». Сьогодні ми покажемо практичні бойові прийоми швидкого обезброєння супротивника. Коли супротивник озброєний ножем, варто пам'ятати, що у нього величезна 10-кратна, а може 30-кратна, все в залежності від його уміння його володіння ножем, перевага перед вами. Тому, коли ми знаходимося в парі масі, то нам важливо використати свою перевагу, чисельну перевагу. Не зговорюючись, в тренуваннях, в тренінгах напрацьовується певний навик. Коли ми стоїмо в парі із побратимом проти озброєного, нам важливо стати на великій відстані, на тій відстані, яка не здатна нас вразити ножем. Тобто і не ближче, і не менше. І поступово рухатися. Да? Ми рухаємося. Той козак, який стоїть далі від озброєної кінцівки, буде кидатися після певного сигналу в ноги за спину своєму супротивнику. Покажи, Максим, рух. Одночасно той козак, який стоїть ближче до кінцівки, ривком, намагаючись не дати вразити ножем свого супротивника, покажи, буде стрибати на захват під лікоть обов'язково, що дасть можливість утримати від удара свого побратима, а також зафіксувати, щоб не вдарили вас ножем, управляти своїм супротивником. Паралельно з цим ми робимо захват за кулак в тому місці, де ніж тримається, і ваш побратим, валючи прийомом осадка козака або супротивника, ви опускаєте його на землю. Там, де озброєна кінцівка, ми наступаємо коліном на ліктєвий суглоб, іншим коліном наступаємо на кулак. Мій побратим також фіксує руку і наносимо шокуючі удари. Один шокуючий удар і другий удар, який дозволить вашому супротивнику втратити свідомість. Козак – то постійний тиск до поліпшення своєї та дружньої сили. Вчені філологи не мають одностайної думки, звідки пішла назва «токмак». Багатьма тюркськими мовами це слово означає «довню» – великий дерев'яний молот. Могло бути, що в основу цієї назви входило слово «такмак» – «загнуздати». Його використовували в своєму побуді скотарі та коневоди – народи, що кочували в цих місцях. Припускають також, що назва Токмак-могили виникла від зміненого чокмак, що означає турецькою мовою кресало. Кремінь Чокматаж на території нинішньої Запорізької області міг знаходитися лише в цій місцині, де і зараз видобувають граніт. Одні кажуть, що це димка така, є на ній дуже далеко видно, але бувають тумани, димка, і вона як
синя, або навпаки, що там рослини, які мають синій колір, дуже багато їх, і вона як така синя стає від цих рослин, від цих квітів. Ну, є так. А це тюркська назва, яка, так як і Більмак-могила, як і Токмак-могила, в нас дуже багато залишилось тюркських назв цих об'єктів. Те, що є геологічною спадщиною і входить в перелік геологічних об'єктів, які є і міжнародною спадщиною, не тільки нашої України. Декілька назв. Це здалеку, от якщо дивитись, ну, з району Токмака Великого, там, з Владівки, от в ясну погоду, да, вона така, як шапка, як вершина гори. А в перекладі з тюркської це є Токмак. Ще інший варіант назви – це у татар були такі дерев'яні молотки, якими забивали сваї там і інші справи. Вони теж називались Токмак. Велику зацікавленість Токмак-могилою виказували нацисти, які шукали на цих землях прабатьківщину аріїв. У 1942 році німецькі археологи знайшли у насипу кургану шолом етрусько-італійського типу Монтефортіно. Однотипні шоломи були також знайдені на Дону, Кубані і Північному Кавказі. Вони могли використовуватися сарматами Північного Причорномор'я. А ось радянська влада по-своєму поставилася до цієї природної та історичної пам'ятки. Біля підніжжя гори було відкрито новополтавський гранітний кар'єр, який забезпечує високоякісним гранітом, щебнем та відсівом не тільки Запорізьку область та Україну, а й близьке зарубіжжя. Видобуток граніту ведеться до 6-го горизонту. Глибина кар'єру зараз перевищує 100 метрів. Там знаходиться видобуток щебню, і Більмак-могила, і Токмак-могила розробляються кар'єрами на видобуток щебню для господарських нужд різних. Але там є такі, наприклад, 2 гектари, які охороняються законом, вони не розробляються. Досліджень, щоб таких масштабних, наскільки мені відомо, не проводилось. Хіба що є така легенда, що вона панувала в ті часи і зараз, мабуть, що той, хто знайде золото в надрах би цієї могили або в камінні, а воно є зарите ж татарами, там, і турками, і козаками, то той буде щасливий. І багато селян йшло туди вночі, там рубали тим кайлом чи молотом, відбивали, але ніхто нічого не знайшов. Борти гранітного кар'єру загороджують вхід до Токмак-могили з 3 сторін, а з його дна вантажівки перевозять граніт до дробильного цеху, розміщеного неподалік. Все це загрожує повним знищенням унікальної пам'ятки природи та святині нашого краю. Доки одні намагаються зберегти, інші активно руйнують. Втім, сподіваємось, поширення інформації про унікальність цієї місцини змусить когось зупинитись і зберегти пам'ятку. А в наступних випусках «Козацької звитяги» на вас чекає подальша мандрівка українським степом, який приховує ще чимало таємниць. До зустрічі!